Скарги зараз є в тебе? На обличчі легкий. Дитячий хірург Хмельницької міської дитячої лікарні Тарас Єремєєв оглядає підлітка, постраждалого у бійці в гуртожитку. Хлопчик поступив вночі, здається, з 2 на 3 жовтня, і досить важкому стані. Забій та струс головного мозку і множинні травми тіла. Одразу хлопчика ми госпіталізували у відділенні реанімації, де він знаходився, там 5 діб. У важкому стані. І наразі також він знаходиться ще у важкому стані, але стабільний. Його перевели в хірургічне відділення для подальшого лікування. Сьогодні із 15-річним Денисом поспілкувалась психологиня лікарні Світлана Євлампієва. Дитина замкнена в собі наразі. Звичайно, знижений емоційний стан. Укотре сина навідує мати, ділиться бажаннями і хвилюваннями. Щоб мій син одужав найшвидше. Щоб діти, які в гуртожитку, були в безпеці, щоб вони більше ніхто не пострадав від рук кривдника, щоб було максимально справедливо проведене розслідування. 17-річний хлопець побив 15-річного. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, розповіла старша інспекторка з комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур. Кримінальне провадження за частиною першої статті 121 «Тяжке умисне тілесне ушкодження Кримінального кодексу України». Наразі усі учасники події та свідки встановлені, а також допитані. В результаті будемо мати результати експертизи, за результатами якої вже буде вирішуватись питання про оголошення підозри. В рамках кримінального провадження наразі досудове розслідування триває. І Денис, і Богдан – учні одного вищого професійного училища в Хмельницькому, вчаться на токарів-слюсарів. Денис – першокурсник, Богдан – третьокурсник. Класна керівниця Богдана Лілія Льохова розповідає, наприкінці другого курсу в цього учня погіршилася поведінка. Почав мати погані звички, це тобто паління, і деколи навіть говорили, що почав вживати алкогольні напої. І вже коли почали йти випадки, що він міг там старшувати там, над молодшими. За її словами, про бійку повідомили Богдановим батькам-вихователям. Батьки були в шоці, в нього прийомні батьки. Завжди спілкуємося з батьками, батьки завжди йдуть на зустріч. Із її слів, педагоги училища чергують у гуртожитку своїх учнів, але до 22-ї години. Бійка, каже, виникла через грошовий борг і сталася пізніше. Класна керівниця потерпілого Вікторія Чорнобрива розповідає. Я до нього майже кожного дня приходжу, в лікарню ми його на швидкі везли. Не попадав в ніякі ситуації, щоб я могла сказати, що він у нас проблемна дитина. Відео із бійкою, каже, побачив лише вчора. Він мені вчора каже, я не хотів бачити, мені дуже неприємно, що його побачили мої родичі, там всі інші. Чи залишати учня, який побив першокурсника в училищі, і як взагалі з ним вчинити, адже Богдан – неповнолітній, сирота, з прийомної родини, вирішувала комісія в складі 10 спеціалістів різних управлінь і служб за зачиненими для нас дверима. Комісія розглядала це питання протягом 3 годин. І зрештою, коли вона закінчила свою роботу, рішення її озвучив нам директор Хмельницького вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. Учень буде далі продовжувати навчання на індивідуальній формі. Він буде жити з батьками, але батьки будуть привозити його на виробниче навчання, яке буде проводитися в навчальному закладі. Ну, ми йдемо на те, щоб даному учню дати можливість здобути професію, щоб він був соціалізований. За його словами, вчитися Богдану залишається до червня цього року. Батько-вихователь каже, таким рішенням задоволений. Рішення комісії підходить. Дуже позитивна комісія. Все, до побачення. Начальниця служби справ дітей обласної військової адміністрації Любов Тимофіїв каже. Нам дуже тяжко обговорювати зараз цей випадок, тому що відкрита кримінальна справа відповідно до статті 121. Були вислухані всі сторони, ті з'ясовано із самим підопічним Богданом, який вчинив такий вчинок, де який він дійсно попросив усіх вибачення. Він показав переписку із потерпілим Денисом. Це вперше в моїй діяльності, це вперше в області такий випадок, щоб так діти поступили. І знаєте, це відео, яке гуляє в засобах масової інформації, в застереження таке, що як один бив, а стільки спостерігали, і ніхто не сказав про те, що зупинися. За її словами, Богдану рекомендували пройти корекційну програму, на яку він і його батьки вихователі погодилися. Світлана Поробок, Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.